Вітаю, відкритий продовжує свою роботу. І зараз інформаційний блок новин. Для вас працює Руслана Козиряцька. І про події п'ятниці дивіться просто зараз. Пішли в рейди. Рятувальники області після трагедії на Харківщині розпочали серію перевірок пансіонатів для літніх людей і інвалідів. Працюють цілодобово. На Дніпропетровщині швидкими темпами будують трасу Дніпро-Решетилівка. Вміють не лише пожежі гасити, а й книги писати. Дніпровський пожежник Владислав Білоконь презентував власний твір «Секрети мертвого лісу». Ремонтують шляхи взимку. Комунальні служби оновлюють міські дороги холодним асфальтом. Шлях від пересічного легкоатлета до олімпійського чемпіона пройшов дніпрянин Юрій Зайцев. Нещодавно він відсвяткував своє 70-річчя. І про це та інше більш детально. Легкозаймисті стіни та нестача вогнегасників. Рятувальники Дніпра розпочали перевірку готелів, хостелів, пансіонатів, будинків для літніх людей та людей з інвалідністю. Такі рейди через трагедію в харківському будинку для стареньких. 21 січня, нагадаємо, там сталася пожежа, загинули 15 людей. Відтак по всій Україні вогнеборці перевірятимуть подібні заклади до весни. У Дніпрі рятувальники перевіряють пансіонати та будинки для літніх. Рейди через січневу пожежу у будинку для стареньких у Харкові, у якій загинуло 15 людей. Від сходових маршів повинен відокремлюватися дверима. На даному поверсі ці двері відсутні. Для чого встановлюються такі двері? Для того, щоб сходові марші були не задимлювані при виникненні пожежі. А ще стіни в коридорах із матеріалів, що можуть легко зайнятися. Пожежники дають керівникам пансіонату для літніх людей час виправити недоліки. Нами приймаються всі міри щодо протипожежної безпеки. Ми нещодавно виконали реконструкцію пожежного водогону, провели реконструкцію системи протипожежного сповіщення. Ми приймемо до уваги ті зауваження, які були нам тільки що було звернуто нашу увагу, і вони будуть виправлені в самий найкоротший срок. Перевірили рятувальники інклюзивний центр, де навчаються діти з вадами мовлення, слуху та розвитку. Увагу будемо звертати на облаштування пожежною сигналізацією, щоб були вільні шляхи евакуації, були відкриті евакуаційні виходи, було евакуаційне освітлення, щоб на вікнах не було решіток. І з цим тут все в порядку. А серед зауважень – шафа, яка стоїть посеред коридору. Та й вогнегасник тут один, хоча має бути два. Представники навчального закладу обіцяють недоліки усунути. Ми намагаємось робити все, що необхідне. Вогнегасники у нас є також забезпечені сигналізацією всі необхідні, гучномовці у нас, запасні виходи. Все намагаємось робити згідно інструкцій правил. Шукати недоліки у готелях, хостелах, пансіонатах, будинках для літніх людей та людей з інвалідністю рятувальники будуть по всій Україні до квітня. Загалом у Дніпрі за 2 місяці мають перевірити майже 90 закладів. Галина Гусак, Олександр Венегоров, Open News, телеканал «Відкритий». Урок безпеки від рятувальників, де ДСНСники Дніпра провели навчання для школярів. Вони нагадали підліткам правила пожежної безпеки, розказали про причини різних надзвичайних ситуацій та провели імпровізовані тренування. Дітям також сподобалася пожежно-рятувальна техніка, обладнання та одяг вогнеборців. Після навчання зробили спільну світлину біля пожежного автомобіля, а кожному з дітлахів рятувальники подарували сувеніри. Не лише пожежі гасити, а й книги писати вміють. Дніпровський рятувальник Владислав Білоконь презентував власний твір «Секрети мертвого лісу». Пожежник розповідає його історію. Вона містична та трохи філософська. Має безліч загадок, що розкриваються читачам лише наприкінці. У ній хлопець розповідає про добро і зло, помсту та прощення. Говорить і про взаєморозуміння поколінь. Владислав каже, ідея написати книгу з'явилася ще 8 років тому. Однак за складною роботою не завжди вистачає часу на творчість. Були навіть моменти, і зараз от навіть я роблю так, що коли я на роботу їду, я в телефоні собі роблю в замітках, а потім просто копірую і скидую.
Ну, то есть, якщо є бажання, то в тебе завжди все вийде. Народила й позбавилася. У Дніпрі жінка народила хлопчика та викинула у вигрібну яму туалету. Тіло дитини знайшли правоохоронці після обшуку будинку з кінологами. Немовля було загорнуте в рушник та пакет. Наразі тіло хлопчика направили на судово-медичну експертизу, аби встановити причину смерті. Нагадаємо, кілька днів тому жінка потрапила до лікарні і розповіла, що в неї нібито викрали після пологів немовля. Породілля розповіла поліції, що погодилася на сурогатне материнство, але коли народила, невідомі дитину забрали і за послугу не заплатили. Проте, як з'ясувалося згодом, жінка все вигадала. Поліція відкрила кримінальне провадження, статтю, за якої судитимуть жінку, визначать після висновків експертизи. Жінка вводила правоохоронні органи в оману, і тільки після того, як ми виявили тіло немовля в грибній ямі, вона стала надавати інші свідчення поліцейським. За статтею 115 максимальне покарання передбачено в вигляді довічного позбавлення волі. Щодо кримінального провадження, відкритого за статтею 384, це введення в оману суду або іншого органу, там передбачено максимальне покарання у вигляді обмеження волі на строк до 2 років. У Дніпрі та Кривому Розі збільшать кількість мобільних груп реагування на домашнє насильство. Про це повідомив очільник обласної поліції Анатолій Щадило. На таке рішення правоохоронців підштовхнула сумна статистика минулого року. Лише за одну добу надходило понад 30 викликів про конфлікти в родинах. Всього ж поліцейські відпрацювали 11 тисяч заяв. А згодом фахівці провели дослідження та заявили, груп для оперативного реагування на такі факти було недостатньо. Тому вже найближчим часом з'являться нові патрулі. Водії їздитимуть з комфортом і вітерцем. Трасу Дніпро-Решетилівка дорожники будують цілодобово, її зводять з нуля, і це найбільш масштабний інфраструктурний проєкт за останні 30 років. У Царичанському районі нині зводять переправу та дворівневу розв'язку через канал Дніпро-Донбас. Автодорожній міст буде там завдовжки майже 100 метрів, завширшки понад 27. Опори вже поставили, а зверху уклали монолітну плиту із залізобетону. А от від села Лобойківка до межі Дніпропетровської та Полтавської областей укладають дорогу. У службі автомобільних доріг області кажуть, після завершення робіт водіям більше не доведеться стояти в заторах, вони зможуть об'їжджати населені пункти Петриківського і Царичанського районів новим шляхом. На сьогоднішній день це є один з найграндіозніших проєктів інфраструктурних у Дніпропетровській області. Звичайно, ця дорога не тільки пришвидшить можливість доїхати до міста Києва, до нашої славетної столиці, а так само пов'яже Дніпро бистрим шляхом з Полтавою, Харковом, Сумщиною, з Чернігівщиною. Україна завдяки цій дорозі, насамперед Дніпропетровщина сама, стає ближче до всієї України. На цьому місці у нас мост через канал Донбас-Західний. Довжина моста складає 100 метрів, тобто це унікальна споруда, бо взагалі тут до цього не було моста і це нове будівництво. Тут приймаються у нас такі дуже сучасні технології, тобто це дорога першої категорії, вона в двох напрямках і дві половинки моста, вони не з'єдуться між собою. Ремонт шляхів взимку. У Дніпрі комунальники засипають міські автошляхи холодним асфальтом. Кажуть, такий метод саме для холодного періоду. Асфальт не боїться вологи і його можна укладати за низьких температур, а суміш для робіт легко транспортується в мішках. Така технологія використовується саме взимку для ліквідації ям на дорогах. Це тільки тимчасовий ремонт, влітку зроблять все капітально, кажуть комунальники. За новою технологією вже залатали дірки на Кайдацькому та Південному мостах. На сьогоднішній день ми асфальт укладаємо, так називаємо холодний асфальт. По одній простій причині, що в зимній період асфальтні заводи не працюють і асфальт приобрести невозможно. Тому ми временно використовуємо сухий асфальт. Це временна образна пломба. В летний період обов'язково ми його заново вифрезеруємо і заново буде уложено нормальний асфальт. Виконується фрезерування спочатку, підготовимо. Лише є одна відмінність. Ми зараз використовуємо інфрачервоний нагрівач, який підігріває яму, випаровує залишки вологи. І вже після цього влаштовуємо холодним асфальтом. Переваги холодного асфальту – перше, що він не боїться вологи. Друге, що їм можливо працювати при досить низьких температурах. І в зв'язку з тим, що він продається у мішках, він дуже легко транспортується в тій кількості, якій необхідно.
квартплату перерахують. Зокрема, переглянуть платіжки за січень у Кам'янському. Таке доручення дав міський голова Андрій Білоусов директору нового комунального підприємства «Добробут», яке тепер обслуговує житловий фонд міста. Все через те, що в січні попередня обслуговуюча компанія надавала кам'янчанам комунальні послуги не в повному обсязі, прибудинкові території не прибирали, не працювала частина ліфтів. Втім, плату за ці послуги награховували, наразі проблему вирішили. Все 32 ліфта розворованих, з яких були украдені логічні блоки управління ліфтами, встановлені, і вони знаходяться повністю в робочому стані. Сума перерасчету составит 10% от стоимости начисления за квартплату. Полный состав дворников уже набран, работа идет полным ходом, люди пусть не волнуются, их оплаты, которые они произвели, никуда не потеряются, все деньги зайдут на их счета. У Кам'янському родинам загиблих атовців передали благодійну допомогу. Її зібрала українська діаспора Сан-Франциско, а вручила громадська організація ТАПС Україна, яка об'єднує сім'ї загиблих героїв України. Подробиці дивіться далі у сюжеті. Пані Наталія з Кам'янського – вдова загиблого у 2014 році на Донеччині Ігоря Удовицького. Нині вона сама піднімає двох дітей. Зізнається, їй нелегко. Тому вдячна за матеріальну підтримку від членів української діаспори Сан-Франциско. Загалом допомогу отримали 13 сімей загиблих в АТО бійців Кам'янського. На кожну дитину передали по 1400 гривень. Спасибо огромне всім, хто приймав в цьому участь. Спасибо велике. Будь-яка матеріальна підтримка допомагає. Потому как я работаю на производстве, зарплата у меня не из больших далеко, плюс еще доход – это детская пенсия. И, ну, конечно, наш город тоже помогает. Виділяють нам соціальну допомогу. Гроші та подарунки для дітей загиблих захисників зібрали члени організації «Громада» у США. А передали допомогу представники об'єднання сімей загиблих героїв ТАПС Україна. Волонтерка Тетяна Хорольська сама пережила втрату близької людини. Тому розуміє, наскільки важлива підтримка та турбота. В самій організації ми завжди говоримо одну і ту ж фразу – «Світ до свого по своє». Ніхто ніколи нікому не повірить, або повірить краще тому чоловіку, який пройшов, преодолів і справився з цим. Но я все время занималась волонтерской деятельностью и продолжаю заниматься, несмотря на то, что работаю, уже на протяжении 7 лет. У Кам'янській міськраді кажуть, співпрацюють з волонтерським рухом Дніпра вже не один рік. І разом вирішують соціальні та фінансові проблеми родин загиблих атовців. Бо розуміють, як важливо сім'ям бійців пережити горе і знайти сили рухатися далі. Все, що стосується сім'ї погибших, ця категорія, вона как бы у нас на першому місці. Все, что касается программы «Родина героев», все выполняется в полном объеме для деток. Единственная сейчас проблема – это образование, учеба, поступление детей в высшие учебные учреждения. Потому что там есть много категорий, есть детки-инвалиды, сироты. Да, поэтому мы стараемся сейчас по максимуму наших деток, погибших героев, помочь їм поступлення вищої вузи. Кам'янське – друге місто після Дніпра, куди приїхали волонтери з допомогою від української діаспори. Далі їхній маршрут – Новомосковськ, Кривий Ріг та Павлоград. Загалом підтримку одержать 262 дитини віком до 18 років. Вікторія Вахрушина, Олександр Вернигоров, Open News, телеканал «Відкритий». Зміни в оподаткуванні відбуваються постійно, але найбільше їх накопичується на початок року. І 2021 не виняток. Так, наприклад, закон номер 466 регламентує вдосконалення адміністрування податків та усунення неузгодженостей у податковому законодавстві. Його прийняли ще 23 травня минулого року, проте деякі його норми, що вносять зміни, набрали чинності з 1 січня 2021 року. Саме про них сьогодні ми й поговоримо з Ольгою Дмитренко, начальницею Соборного відділу податків і зборів з юридичних осіб та проведення камеральних перевірок ГУ ДПС у Дніпропетровській області. Пані Ольго, доброго дня. Доброго дня. Дякую, що завітали на відкритий. І розпочну з першого питання. Які ж головні зміни чекають на платників податків у 2021 році?
Доброго дня. Я спробую висвітлити лише найважливіше з моєго, на мій погляд, зміни, які набрали чинності з 1 січня 2021 року. Те, що я так вважаю приємно і на користь платнику податків, це змінилися терміни сплати податкових зобов'язань. Тепер, якщо вони припадають на вихідний або святковий день, то термін сплати переноситься на наступний робочий банківський день. Також, згідно внесених змін, якщо ви або платники податків все ж не сплатили установлений термін свої зобов'язання, у вас наявний податковий борг та податкова вам надіслала податкову вимогу про сплату боргу, то заходи стягнення податкова може провадити вже через 30 днів після надіслання податкової вимоги. Раніше цей термін складав 60 днів. При цьому гарною новиною для платників є те, що при визначенні поняття умисності кодекс визначає і пом'якшуючи обставини, які контролюючий орган також повинен дослідити. І у разі, якщо він бачить їх наявність, то розмір штрафних санкцій вже автоматично для платника зменшується на 50%. Згідно постанови Верховної Ради про створення ліквідацію районів, як ми знаємо, органи казначейства відкривають нові рахунки до сплати до місцевих і державних бюджетів. Що це означає для платників, зокрема нашої Дніпропетровської області? Я хочу зауважити щодо платників, які зареєстровані на території Дніпровської міської територіальної громади. Вони в цьому році сплачують всі податки, збори і єдиний соціальний внесок на єдині рахунки, відкриті у місті Дніпро. І потім вже сплачені кошти розподіляються податковою службою по тим районам, де наявні відкриті картки у платника податків. Платник може обрати сплату податків взагалі на єдиний рахунок. Він також запроваджений з цього року. Тепер щодо тих платників податків, які обрали спрощену систему оподаткування. Що змінилося в їх обов'язках нарахування та сплати земельного податку? Ще з минулого року набрала чинність норма законодавства, яка тепер не звільняє платників єдиного податку від сплати земельного податку, якщо вони надають в оренду свої земельні ділянки або приміщення, які знаходяться на таких земельних ділянках. Раніше вони могли користатися такою пільгою, незалежно від того, чи надають вони щось в оренду, чи не надають, якщо це було їх видом господарської діяльності. Тепер за все, що надається в оренду, потрібно сплачувати земельний податок. Відомо, що фізичні особи-підприємці першої групи будуть звільнені від податків за грудень 2020 року та січень-травень 2021. От в зв'язку з чим це нововведення, чи як це назвати правильно? Це зміни до законодавства, які пов'язані з карантинними заходами, які проводяться у нас в країні. І це дійсно є. І сплачувати єдиний податок платники єдиного податку першої групи за вищезазначені періоди вони не будуть. Вони не повинні згідно законодавства. Ну що ж, пані Ольго, дякую вам за розмову. Дякую, що завітали на відкритий. І вам дякую. Я нагадаю, що сьогодні в нашій студії була Ольга Дмитренко, начальниця Соборного відділу податків і зборів з юридичних осіб та проведення камеральних перевірок ГУ ДПС у Дніпропетровській області. Говорили про зміни в податковому законодавстві, які вже почали діяти з початку 2021 року. Історія про любов та трагедію у Дніпровському академічному театрі опери та балету глядачам представили оперу Джузеппе Верді «Набуко». У постановці задіяні майже 150 людей – це актори, хор та музиканти, а декорації та костюми спеціально створювали впродовж 3 місяців. Завітали на виставу і журналісти відкритого. Опера «Набуко» – одна з кращих у творчості Джузеппе Верді, кажуть фахівці. Насолодитися постановкою змогли глядачі Дніпровського академічного театру опери та балету. Сюжет вистави заснований на біблійній історії, у центрі якої кохання полоненого вавилонянами полководця єврея та царської доньки. Роль Фенени, доньки Набуко, виконала народна артистка України Ольга Ус. Співачка розповідає, підготовка тривала 3 місяці. Проте довгі репетиції були їй в радість. Це завжди цікаво. Нове
новий спектакль, новий образ, музика, музика волшебна, це Верді, тому це завжди творчий процес, якого ми необычайно чекаємо. Дніпровські артисти виконували оперу мовою оригіналу – італійською. У виставі задіяно майже 150 людей. Це співаки, музиканти та великий хор. Опера актуальна во всі времена, тому що во все времена существует конфлікт сторон, конфлікт государств, конфлікт каких-то інтересів. Попри те, що виставу грали у будній день, глядачів було чимало. Могло б бути й більше, говорять в театрі, але вони дотримуються карантинних обмежень, які продовжують діяти. А це означає, що зайнятими у глядацькому залі можуть бути лише 50% місць. Випустили вже прем'єру першу в цьому сезоні «Мадам Баттерфляй» оперу. От зараз готуємо прем'єру балету «Золушка». Скажем так, нам не просто, нам хотелось бы, конечно, чтобы у нас был полный зал, в масочках ходят зрители, у нас ограничены места, через место сидят наши зрители. Дніпряни, які прийшли послухати Набуко, не приховують радості. Кажуть, з нетерпінням чекали завершення локдауну. Ми дуже раді, що відкрилося і будемо тепер регулярно ходити на всі вистави. Дуже соскучилась, от просто от... Взяла, пройшла, бігом, побіжала за білетами. Насолодитися виставами у театрі опери та балету прихильники прекрасного можуть з вівторка по неділю. Марія Требушенко, Василь Самовар, Open News, телеканал «Відкритий». Від звичайного важкоатлета до олімпійського чемпіона. У спорті є особистості, які своїм прикладом прославляють його. Один із таких – олімпійський чемпіон з важкої атлетики Юрій Зайцев. Нещодавно відомий дніпровський спортсмен відзначив 70-річний ювілей. І про життєвий шлях та щасливі миттєвості з легендарним штангістом поговорив наш В'ячеслав Куліш. На старих фото, що прикрашають стіни тренажерного залу, Юрій Зайцев у зеніті своєї спортивної слави. Ось він піднімає рекордну вагу, а тут стоїть на вищій сходинці п'єдесталу у компанії найкращих атлетів світу. Втім, аби піднятися на вершину спортивного олімпу, він пройшов важкий і тернистий шлях. Спортсмен народився на Сахаліні, а потім його родина переїхала до Казахстану. Там він і захопився спортом, згадує ювіляр. Любив спорт з дитинства. Ми завжди хотіли бути сильним, здоровим. Так вийшло, що спочатку я пішов один рік займався боксом, а потім, коли 8 клас закінчив, поступив в училище Карагандинське педагогічне в 69-му році. А там була секція боротьби. Груди ювіляра прикрашає велика колекція медалей різного гатунку. Це чемпіонат світу. Ось це чемпіонат світу 78-го року Америка. Найкращі арени світу аплодували спортивним досягненням Юрія Зайцева. Він дворазовий чемпіон Європи, дворазовий чемпіон світу та переможець багатьох міжнародних турнірів. Проте ось ця золота медаль олімпійського чемпіона 1976 року у Монреалі – найдорожча у життя Юрія. Він і досі із хвилюванням згадує мить перемоги. 220 кілограмів легко толкнув, ну і став серебряним призером. Ну так вийшло, мабуть, не знаю, мені. Повезло, що ли, в житті в цьому плані. Але не повезло моєму противнику. У нього знайшли допінг, анаболіки, і його дискваліфікували, і золоту медаль віддали мені. Володар 4 рекордів Радянського Союзу та 3 рекордів світу. Зізнається, коли розуміє, що ти переможець і рекордсмен, це особливі і незабутні миті. Це ж мечта любого спортсмена – підняти, встановити світовий рекорд. К цьому йдеш, мабуть, сказати, всю життя. І не кожному це вдається. Після завершення спортивної кар'єри Юрій понад 10 років працював тренером у спортивному клубі «Метеор» і виховав 30 майстрів спорту України із важкої атлетики. Потім зайнявся бізнесом, а 3 роки тому відкрив у Дніпрі новий центр важкої атлетики і знову почав тренувати спортсменів. Хорошо, молодець. Чемпіонка і рекордсменка України з важкої атлетики Анна Андрейченко розповідає, досвід роботи із олімпійським чемпіоном та його підказки дорогого коштують. Юрій Костянчук, я спочатку знала як чоловіка-легенду, як олімпійського чемпіона. Зараз ми з ним разом працюємо, він завжди прийде на допомогу, він завжди підкаже, він ніколи не відкаже.
з ним дуже легко, дуже комфортно працювати. А це штовхає штангу онук олімпійського чемпіона, 13-річний Данило. Юний спортсмен збирається піти по стопах свого славетного дідуся. І хто, як не він, може навчити якнайкраще підкоряти залізний снаряд, каже хлопець. Хочу бути таким же, як дідусь, і стати великим чемпіоном. Юрій Зайцев – бажаний гість на будь-якому спортивному заході. У свої 70 років чоловік тренує дітей, судить спортивні змагання і активно розвиває важку атлетику на Дніпропетровщині. Легенда спорту каже, все це і є його життя. Я не мислю себе без тяжкої атлетики. Тяжка атлетика – це моя життя. І буду в ній до самого кінця. В'ячеслав Куліш, Сергій Язовських, ОПНюз, телеканал «Відкритий». Тільки 24 спортсмени Дніпропетровщини матимуть шанс цьогоріч поїхати на Олімпійські ігри в Токіо. Саме таке число кандидатів від нашої області затвердило Міністерство молоді і спорту. Дехто із них вже має путівку на змагання, іншим ще доведеться виборювати ліцензії. У списку кандидатів такі зірки, як плавець Андрій Говоров, веслувальники Іван Довгодько і Анастасія Коженкова, легкоатлети Ярослава Магучих і Анна Рижикова. Нагадаємо, літні Олімпійські ігри в Токіо заплановані з 23 липня по 8 серпня 2021 року. Наразі це вся інформація на цю годину, а більше читайте на нашому сайті opentv.media. Не забувайте про сюжети в соціальних мережах та на нашому YouTube-каналі. Якщо маєте цікаву новину, телефонуйте на гарячу лінію. Її номер 068-123-48-54. Залишайтесь з відкритим, приємних вам вихідних, бережіть себе і хай щастить!